За останню добу в області зафіксовано 124 нових хворих на COVID-19 і 5 летальних випадків. Майже 4 тисячі жителів області продовжують свою боротьбу з вірусом. Протягом останньої доби проведено 692 щеплення. 42 людини закінчили вакцинацію. Щеплено за добу вакциною Коронавак 476 осіб, вакциною Файзер – 216. Всього з початку вакцинальної кампанії станом на 8 ранку 2 червня щеплено 40 тисяч 314 осіб. Охоплено одним щепленням 36 тисяч 824 людини. Закінчили вакцинацію, отримали два щеплення – 3 400